Фарбування яєць, паски, теплі зустрічі з родиною – це все про великодні свята. Через війну в Україні багато українців святкується світле свято за кордоном. Цього тижня головне за день розповідає, чи сильно звички за кордоном відрізняються від українських традицій. Сьогодні ми мандруємо до Ірландії. Там живе українка Софія Грабінська, яка переїхала через війну саме до Ірландії. Вечір добрий, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю. Дуже раді бачити вас. От якраз перед включенням в студії обговорювали українські великодні традиції. Але розпочнімо спочатку. Через війну ви зі Львова переїхали до Ірландії. І спочатку дозвольте передати вам великий львівський привіт і сказати, що Львів чекає вдома. Розкажіть, чому разом з сином подалися саме до Ірландії? Чому обрали цю країну? Перш за все, через мову спілкування. Тут основна мова спілкування є англійська, і оскільки Ірландія є у Євросоюзі, туди було досить легко потрапити, і ірландці – прекрасний народ, з яким чудово жити. Вони дуже похожі на українців, особливо на галичан. Традиції, мови спілкування, комунікації – це дуже милі люди. Зрозуміло. Буквально цього тижня святкували Великодень. Розкажіть нашим глядачам, як ви святкуєте Великдень? Ми дізналися, що у Великодню неділю в Ірландії подають суп із зеленої цибулі і ягняти. Які ще цікаві традиції ви можете нам розповісти? Оскільки Ірландія – це більш католицька держава, вони дотримуються релігійних канонів, то, в принципі, таке, як якісь страви конкретні, в них такого немає. В них більше зараз це схильне до великодньої меси, до, як в нас є Великодня п'ятниця, то тут це є Good Friday, який дуже важливий для них є день, оскільки вони теж дотримуються строгого посту в цей день і йдуть до церкви. У Великодень безпосередньо вони відвідують релігійну месу, яка триває орієнтовно 2 години. Маємо проблеми зі зв'язком. З далекої Ірландії, так. Пані Софія, чи чуєте ви нас? Налагодимо. Так, мабуть, технічні проблеми, зараз ми їх вирішимо. І послухаємо далі цю незвичайну історію з Ірландії. До речі, яка улюблена традиція Великодня? Ти знаєш, ми вчора спілкувалися зі Швецією, і в Швеції, виявляється, ніхто не пече Пасху. І вчора нам розповідала дівчинка, яка там проживає, Юлія, що шведи, коли пробували ту Пасху, яку вона зробила, вони намагалися визначити, до якої кулінарної ніші її віднести, так? Тобто вони її розпитували, а може це кекс, а може це панакота, а може це ще щось інше. І вона мала їм пояснювати, що це за хліб великодній і чому спитаємо нашу гостю, чи у неї печуть паски в Ірландії. До речі, Софія, а в Ірландії печуть паски? Святять їх? Як відбувається це все? Пасок у них немає. В них є булочки, які називаються hard crust buns. Ці булочки, вони з корицею, з ізюмом, маленькі. І зверху мають на собі хрест. Це їхній якби, традиційний пасхальний хліб. І яйця. Багато є яйця. В переважній більшості зараз це є шоколадні яйця, які вони ховають або в подвір'ї, або в квартирі, і діти шукають їх і можуть з'їсти всі шоколадні яйця, які знайдуть. А ось ця цікава ситуація складається у наших українців, так? Так як наша рубрика, вона і називається «Між двома великодніми», фактично ви і там опинилися між ними, тому що за тією традицією країни, в якій ви перебуваєте, Великодень от вже і настав, так? А за українською ще наразі традицією повинні святкувати ми Великодень лише цієї неділі. Як ви дотримувалися їхнього хронометражу, так би мовити, чи збираєтесь святкувати і у цю неділю також? Так виглядає, що ми святкуємо Великдень два рази. Перший раз – це з ірландськими друзями, які дуже щиро і дуже приязно ставляться до нас і хочуть, щоб ми відчули їхню теплоту, доброту, і запрошують нас на свої меси, пригощають нас шоколадними яйцями також, запрошують наших дітей до свята, до розваг з яйцями шоколадними. Та більшість українців, які перебувають в Ірландії, все-таки об'єднуються в спільноти, мають можливість орендувати церкву,
і там провести вже безпосередньо наше великоднє богослужіння. І тут у Дубліні така ж сама ситуація. Відповідно, збиралися люди, які пекли безпосередньо наші Пасхи, які будуть святити з цієї суботи у Дубліні в церкві. І ми будемо мати теж свою класичну месу, своє богослужіння великоднє у неділю о 12-й годині. А як із традицією святити Баську? Так, ми мали ось цю неділю вербною, а чи був такий самий схожий день у Ірландії? Чи такої традиції в них взагалі немає? В них є Palm Sunday, аналог нашої вербної неділі, але це не є настільки важливо, як в Україні. Це просто неділя для них святкова. До речі, Стас згадав про вербну неділю. А мені згадався Великодній піст. В Україні його багато строго дотримуються, як в Ірландії з постом. Чи є таке, як Великодній піст, які звичаї тоді? У нас хресна дорога щоп'ятниці, люди не вживають м'яса. А як там? В Ірландії піст строгий є в Good Friday безпосередньо. В цей день вони не їдять цілий день їжі, і тільки ввечері їм дозволено кусочок hard crust buns, частину булочки і три ковтки води. Це є класична традиція, та сучасні ірландці вже менше цього дотримуються. Ви кілька разів казали про те, що ірландці дуже привітні і добрі люди і добре приймають українців. А вони як на рахунок проінформованості, так? Наскільки вони розуміють ті події, які в Україні відбуваються, і що про них говорять, і чи говорять взагалі? Вони говорять про це дуже багато, і вони дуже сильно нам співчувають в силу своїх історичних подій, що в них відбувалося між Великобританією і Ірландією. Вони чудово розуміють наші емоції і наш біль. Вони підтримують і очікують, що ця війна закінчиться якомога швидше. А як на рахунок самого місця проживання, так, які умови забезпечуються і чи змінювалися ці умови протягом року? Бо деякі країни, які прихистили українців, протягом року ці умови змінювали через певні свої внутрішні проблеми, чи економічні, чи іншого плану. Як ірландці, вони змінювали кількість виплат, чи місце проживання, чи зобов'язання йти на роботу? Як це виглядає? Ірландці надали українцям можливість бути на рівні. Тобто всі соціальні виплати і соціальні допомоги, які отримують українці тут, є на рівні з ірландцями. Та відповідно українці мають дотримуватись їхнього законодавства. Ірландці намагаються забезпечити українців житлом якомога більше. Та оскільки країна є досить маленькою, а нас є дуже багато, за останніми даними, якщо я не помиляюся, це орієнтовно більше 50 тисяч українців перебуває в Ірландії. Їм дуже важко забезпечити всіх житлом. Відповідно, різні люди перебувають в різних умовах. Все залежить від того, чи ви маєте дітей, чи ви приїхали сюди сім'єю, чи ви приїхали сюди самостійно. В переважній більшості всі забезпечені. Всі живуть в нормальних комфортних умовах, всі мають доступ до роботи, до медичних послуг, діти мають можливість навчатись в школах повноцінно і отримувати також допомогу з вивченням мови, хто це потребує. Тому все дуже гарно. По суті, з квітня місяця Ірландія міняє умови для українців, вони стають більш жорсткішими з умовою того, що українці мали час адаптуватися і тепер можуть вже більше подбати про себе самостійно. Ми дякуємо Україні, що так гарно приймає українців, що допомагає нам у цій війні. Але оскільки в нас великодній ефір, то великодніми нотками хочу і завершити його. Ми, коли зі Стасом готувалися до цієї програми, прочитали, що в Ірландії є така традиція, звичай, як символічні похорони оселедця. Чи бачили ви це дійство? Що ви про нього знаєте? Чесно, не бачила, не знаю, і вперше почула від вас. Ну, буде нагода більш розпитати своїх колег, своїх знайомих, чи справді є такий звичай, про який от ми вичитали, і як це все відбувається. І ми залюбки про це поспілкуємося вже коли ви приїдете додому до Львова, приїдете
після нашої перемоги і розкажете, що ж випитали у ірландців. Скажіть, як буде по-ірландськи щасливого Великодня? Ой, це дуже важко, але я попробую це вимовити, оскільки ірландська мова дуже специфічна і гарна. Ірландською щасливої Пасхи усім буде звучати як «Банакті не кошка ерев». Я з вашого дозволу повторювати не буду, але щасливого Великодня і вам. Дякуємо, що ви ввімкнулися. Я ж нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми із Софією Гребінською. Це українка, яка мешкає в Ірландії, розповідала нам про великодні традиції цієї країни.